Цієї доби було затримано ще 14 ухилянтів, які нелегально намагалися перетнути кордон України поза пунктами пропуску та потрапити до Румунії і Молдови. Особи не змогли дати пояснення, чому саме намагалися втекти з країни. Усіх затриманих доставили в прикордонні підрозділи для притягнення до відповідальності. А от двох осіб, які займалися самою організацією цього правопорушення, заарештували за статтею «Незаконне приправлення осіб через державний кордон України».